На Київщині викрили злочинця, що торгував персональними даними українців у мережі. Чоловік довгий час працював системним адміністратором у різних державних і приватних компаніях. На його комп'ютера співробітники кіберполіції знайшли 250 баз даних. Їх чоловік незаконно продавав в інтернеті. Дану особу наразі доставлено до слідчого управління та вирішується питання щодо оголошення останньому підозри. На даний час перевіряється версія щодо того, що затримана особа могла розповсюджувати дані бази даних спецслужбам країни-агресора.